Вітаю вас на каналі Чесний Акціон. Ще одна посилочка на продаж. Така от незвичайна. Є кілька банкнот. І от такий от набір. Ящик з військовими трофеями, які були зібрані на місцях запеклих боїв проти кацапських окупантів. Приватна домашня міні-експозиція. Так, що у нас тут є? Тут перелік. Гільзи кулеметні калібру. Так, ну такі штучки різні. Це все буде один ящичок, один лот. Кого цікавить, кошти підуть на допомогу Збройним силам України. Трофейні такі от речі. О, куля є одна. А, це запаковане, розпаковувати не буду. Вкладиші. Противошумные две штуки. Так, что тут у нас еще есть? Еще такие какие-то гильзы. Так. Частина маскувальной сетки. Такие вот здоровенные. Уламки. Так, що це у нас за уламки? Уламки від артилерійських снарядів. Є. І такий от цілий пакет гільз. О. Да. Це прийшло новою поштою мені, так що. Нову пошту таки відправляє, як бачите. Тому кого цікавить, розмір ящичка 32 на 22. Скоро це буде на аукціоні. Стартова ціна буде 200 гривень. Хто десь більше, той отримає оце все разом. Банкноти будуть окремо. Оце буде один лот. Долари 28 року, 5 і 1 долар. І решта банкнот, це буде третій лот. Все, запрошую на аукціон.